Овочі ще місяць не дорожчатимуть. Вартість плодово-овочевого кошика минулого тижня не змінилася. За попередні 7 днів зростання становило майже 2%. Фруктова складова через зниження цін на апельсини за тиждень подешевшала на 1%. Знизилася вартість і тепличних огірків. Натомість вирощені на закритому ґрунті помідори подорожчали. Цінова стабільність щодо плодово-овочевого кошика триватиме до 20-25 грудня, кажуть експерти. Наприкінці року вже традиційно піднімуть розцінки на фрукти. Натомість на овочі борщового набору вони суттєво не зростуть. Оптовики та споживачі, навчені досвідом минулого року, уже запаслися цими товарами. У квітні вартість такого набору додала порівняно із минулим роком 93%.